маєте надавати допомогу своїм побратимам? Ну, важко, ну це не об'яснити. Молоді хлопці лягають. Вони в житті не бачили нічого. Ну, складно ж дивитися, коли. Буває, плачеш тихенько. Не розуміють, для чого ця війна. Це, мабуть, гради падають. Жорстко все. Тут важка лінія фронту, важка. Ну, коли сильні обстріли, страшно. Страшно, коли танк робить по тобі. Міномет робить, міномет, а чутнок куди йде, куди летить по приходу. З танками чутно. Виход чуєш і зразу приход, моментальний приход, ти не знаєш, куди воно прилетить. Воно зразу. Чуєш Бог, воно може швидше прилетіти, як і почув виход. Що найстрашніше, що ви бачили за цю війну? Ну, я не скажу це. На шутному. Чому не скажете? Хто це не прийме? Хто був тут, той пойме.